В Україні за 8 місяців 2023 року зафіксували 43 випадки захворювання на кір, із них 21 – це діти до 17 років. Водночас за весь 2022 рік зареєстрували 11 випадків захворювання. Найбільше випадків захворювань на Тернопільщині – 11. Загалом випадки кору зареєстрували в 11 регіонах. Кір – хвороба, яка має циклічний характер перебігу. Кожні 5-7 років медики України очікують та фіксують спалахи цього захворювання. Від того, наскільки багато є невакцинованих осіб – настільки й може бути очікувана інтенсивність наступного спалаху, каже Вікторія Тимчик. То останні спалахи ми реєстрували у 2012-му, 2017-му роках, тому 2023-й був визначений як рік, коли можливий черговий наступний спалах або епідемія кору в Україні, ну і в Закарпатській області, зокрема. Наразі система епіднагляду Закарпаття працює добре, і з початку року вже виявили дві підозри на захворювання кором, які не підтвердилися. Крім того, в нас зареєстрований уже один випадок кору в Закарпатській області влітку, але інфікування відбулося за межами області і не мало поширення на території, власне, Закарпатського регіону. Медики вкотре наголошують, вакцинація – єдиний спосіб оберегти себе від недуги та не дозволити кору поширюватися. Адже для формування колективного імунітету необхідно, щоб 95% населення мали імунітет до цієї хвороби. Як відомо, єдиним методом профілактики є щеплення, котре дитина повинна отримати в 12 місяців і в 6 років перед тим, як йти в школу. І оскільки саме дитяче населення є найбільш сприятливе, і кір вважається дитячою інфекцією. Тобто завжди у нас спалахи починаються в школах, в садочках, а також серед студентів. І відповідно, наскільки вони є вакциновані, настільки і буде перебігати добре чи погано наш очікуваний спалах. Для того, щоб убезпечити себе та не навантажувати систему охорони здоров'я, у період війни в Україні проходить наздоганяюча кампанія вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи серед дітей до 17 років, які з тих чи інших причин не отримали щеплення згідно віку. Наразі можемо сказати, що найбільш у нас вакцинована дитяча категорія – це діти від 2 до 6 років, там майже 67% виконання плану. І, звичайно, найменш вакциновані у нас школярі. Якщо говорити в абсолютних цифрах, то наразі в школах нашої області приблизно 4 тисячі осіб, які мають тільки одну дозу, і тисячі осіб, які зовсім не мають щеплення проти кору, і, скоріш за все, саме з них і може початися черговий спалах кору в Закарпатській області. Невакциновані дорослі також можуть захиститися від кору, щепитися можна в сімейного лікаря або в приватній клініці, але за вакцину їм доведеться заплатити.